Медіа фактах. Одна людина загинула, троє поранено. Терористи обстріляли Дебальцеве. Останні новини з фронту. 24 дні вдома. На ротацію прибули півсотні кіборгів Донецького аеропорту. У Києві зустрічали героїв. У Харкові знову неспокійно. Вибух пролунав біля однієї з військових частин. Сьома 45 в ефірі «Факти», перші новини вівторка. Вашій увазі доброго ранку. Ситуація у зоні АТО залишається складною. Бойовики продовжують обстрілювати як позиції українських військових, так і населені пункти Донбасу. У Дебальцевому в результаті обстрілів напередодні загинула 85-річна жінка. Є поранені. Загалом за добу терористи 36 разів відкривали вогонь по наших позиціях з градів, гармат, мінометів. Інформації про загиблих і травмованих немає. Цілили по луганських населених пунктах Верхня Вільхова, Станиця Луганська, Трьохізбинка, Кримське, Щастя. Постраждали Донецька, Оленівка, Новотроїцьке, Авдіївка, Тоненьке. На Маріупольському плацдармі ситуація також тривожна. Аеропорт Донецьк вкотре обстріляли з артилерії. Наші позиції непохитні. Готові на запущення активних обстрілів бойовиками мирного населення та захисту міст. Сіл в зоні проведення антитерористичної операції. Українська артилерія упродовж доби виконала 30 вогневих завдань по місцям скупчення живої сили та техніки бойовиків. Хоча й ненадовго, але вдома. Півсотні бійців 95-ї бригади, які півтора місяці захищали Донецький аеропорт і сусідні селища від бойовиків, приїхали на ротацію. Напередодні вони прибули до Києва, зі столиці вирушили на місце постійної дислокації у Житомир. Тут вдома, серед рідних і друзів, вони пробудуть 24 дні. У столиці ж кіборгів зустрічали кілька сотень киян з квітами, національними прапорами, обіймами, словами підтримки і вдячності. Скандували «Слава герою!» Співали гімн. Військові щасливі та розчулені, запевнили, вийшли з аеропорту без втрат особового складу. Відпочинуть вдома і обов'язково повернуться на фронт. Півтора місяця провели під Донецьким аеропортом в Пєсках. Було дві ротації на термінал серед нашого складу. Всі повернулися цілі. Ми навіть не розраховували на такі... На таку зустрічу, на такі теплі побажання, на цих діточок маленьких. У Харкові знову вибух. Він пролунав близько півночі неподалік станції метро «Холодна гора» на вулиці Полтавський шлях. За попередніми даними, це сталося на території військової частини. «Інтерфакс» з посиланням на очевидців повідомляє, що в бетонному паркані півметрова діра. Вибухонебезпечний пристрій могли покласти у сміттєвий бак біля частини. У сусідніх будинках повилітали шибки. Ніхто не постраждав, займання не було. На місці працюють правоохоронці та надзвичайники, деталі уточнюють. За останні час це вже не перший такий інцидент у прифронтовому місті. У ніч на 22 листопада стався вибух у районі залізничної станції «Основа», 20 листопада на вулиці Тринклера поруч з електростанцією, що живить військовий госпіталь. Тижнем раніше, 9 листопада, вибуховий пристрій спрацював у пабі «Стіна». Постраждало 13 осіб. Правоохоронці затримали 12 диверсантів, причетних до теракту. У них вилучили автомати, гранати і протипіхотні міни, за допомогою яких планували нові теракти. І далі у фактах огляд міжнародних подій. Випуск продовжить Катерина Тарута. Вітаю. Погляд світу на Україну далі в міжнародному огляді. Росія знову провокує міжнародну спільноту. Напередодні Путін та глава невизнаної республіки Абхазія Рауль Хаджимба підписали 10-річний договір про союзництво і стратегічне партнерство. Зокрема, договір передбачає створення об'єднаних збройних сил для, як сказано в документі, відбиття агресії. Росія організує підготовку абхазьких військовослужбовців та оснастить армію сучасними видами озброєння. НАТО та ЄС вже заявили, що не визнають цього документа і продовжують підтримувати суверенітет і територіальну цілісність Грузії. Про це йдеться у заявах, поширених прес-службами генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга та верховного представника ЄС з питань зовнішньої політики та безпеки Федеріки Могеріні. Грузія заявила, що так звана угода – це крок до анексії Абхазії.
Ми розцінюємо це як крок до анексії. Спостерігаючи за розвитком подій, ми вважаємо, що тенденція триватиме і справа дійде й до Південної Осетії. Ось чому негайна реакція міжнародної спільноти із засудженням цих дій критично важлива для державності Грузії. Від початку конфлікту на Донбасі закрилися майже 80% шахт. Напередодні поставки вугілля в Україну призупинила і Росія. Західноукраїнські копальні сподіваються на допомогу держави, адже тепер вони чи не єдине джерело вугілля в Україні. Перспективу розвитку цих підприємств з'ясовували журналісти телеканалу Deutsche Welle. 120 шахтарів спускаються під землю у шахту «Соснівка». Це вугільне підприємство неподалік Львова вже давно мали закрити. Усе змінив конфлікт на Сході, адже там зупинилося майже 80% шахт. Тепер у працівників «Соснівки» з'явилась надія на краще майбутнє та допомогу з Києва. Щоб підтримувала держава трошки. Є вугілля, є де брати, тільки треба на техніку якусь новішу трошки. Шахтарі працюють на глибині 400 метрів. Робота йде за планом. Тут мало що змінилося з радянських часів. За добу шахтарі видобувають 600 тонн вугілля та постачають його на сусідню електростанцію. Прибутки рахує не шахта, а Міністерство енергетики в Києві. Звідти на підприємство перераховують гроші, яких вистачає на зарплати та електроенергію. Директор шахти вважає, що підприємство має самостійно розпоряджатися своїми прибутками. Більше має бути свободи для вугільних підприємств, бо нині вони державні. Ми не сподіваємось на те, що нас хтось буде фінансувати. Сподіваємося лише на свою роботу. Надіємося тільки на свою роботу. Генеральний директор пам'ятає і кращі часи. Ще 10 років тому був короткий період, коли шахта могла продавати вугілля в Польщу. При цьому польські замовники платили за нього у твердій валюті – доларах. В умовах теперішньої централізованої системи шахти не зацікавлені виробляти більше вугілля, незважаючи на те, що Україна його дуже потребує. У селищі навколо шахти мешкає близько 15 тисяч людей. Увесь регіон залежний від вуглевидобування. З ініціативи генерального директора близько 5% річного видобутку шахта залишає собі. Прибуток іде на закупівлю продуктів харчування. Крім того, для 160 дітлахів із шахтарських сімей засновано дитячий садочок. Так, червоного кольору. А що є в трикутника? Покажи. Однак, щоб будувати серйозніші плани на майбутнє, підприємству необхідна підтримка Києва. Запаси вугілля у діючій шахті закінчуються, тож треба відкривати нову. А це чималі гроші. Можна продовжувати працювати. Цей пласт має запаси – 40 мільйонів тонн. Якщо щорік видобувати по 1 мільйону, шахта може працювати 40 років. У київських кабінетах мова про це ведеться вже роками, але жодного рішення так і не ухвалено, скаржаться шахтарі. Вони давно готові взяти на себе більше відповідальності, аби бути подалі від столичної бюрократії. Росія і Китай планують спільні військові навчання наступної весни. Це ще один крок до зближення двох країн. Мета їхнього союзу – розділити світ на сфери впливу. Так вважає відомий журналіст Financial Times Гідеон Рахман. Росія та Китай переконані, що можуть накладати вето на рішення своїх сусідів. Приміром, Кремль вважає неприйнятним бажання України йти на Захід. Піднебесна також має територіальні конфлікти з Японією та В'єтнамом. Проти такої практики виступають Сполучені Штати Америки. І саме тому Москва та Пекін об'єднують зусилля у протистоянні США, підсумовує автор. Це вся інформація міжнародного блоку. Далі ще більше фактів. Далі у фактах спортивні новини, про які розповість мій колега В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку. Вітаю, Настю. Так, від протистань геополітичних до протистань футбольних. Головний сьогоднішній матч «Шахтар-Атлетик» у Львові. Донецький «Шахтар» сьогодні може гарантувати собі вихід до плей-офф Ліги чемпіонів. Для цього гірникам достатньо навіть зіграти у нічию вдома з «Атлетиком» з Вільбао. Гірники можуть вийти з групи і незалежно від результату на арені Львів у випадку втрати очок Бате в паралельному матчі спорту. Поразка Бате баскам також буде на руку, однак, аби зачепитися за третю сходинку, потрібно сьогодні як мінімум не програти «Шахтарю», а потім в останньому турі очній зустрічі з білорусами вирішити долю єдиної путівки до Ліги Європи. Однак «Шахтар» після двох поспіль
розгромів Батета. Повернення на переможний шлях у вітчизняній прем'єр-лізі дарувати очки гостям не збирається. Статус найрезультативнішого клубу Ліги чемпіонів зобов'язує. У донеччан повністю відновився після травми Кучер, тож серйозне ушкодження, якого зазнав інший оборонець Ордець, не повинно стати кадровою проблемою для Мірчі Луческу. Всіх основних гравців привіз до Львова і наставник атлетики Ернесто Вальверде. На відміну від Прімери, де баски з 5 останніх матчів не програли жодного, виграли 3, в Лізі чемпіонів Атлетику поки що налагодити гру не вдається. Нічия і 3 поспіль поразки. Турнірна ситуація вимагає від Атлетика грати в першу чергу за свій імідж, за свою історію. Але суперник завжди максимально віддається в матчах Ліги чемпіонів. І навіть попри складну ситуацію, в чемпіонаті Іспанії привіз до Львова всіх основних гравців. А це означає, що Атлетик приїхав сюди за очками. Сьогоднішній ігровий день у Лізі чемпіонів може стати доленосним для Манчестер Сіті. Чемпіон Англії в статусі аутсайдера групи І прийматиме Баварію, яка навпаки вже гарантувала собі вихід у плей-офф з першого місця. Після 4 турів у Ман-Сіті лише 2 очки, тоді як у баварців 12. Але, як не дивно, городяни ще навіть зберігають шанси на вихід в плей-офф з другого місця. Для цього їм потрібно виграти 2 останні поєдинки, сподіватися на сьогоднішню нічию Роми та московського ЦСКА. За іншого результату команді Пелегріні світить максимум 3-й рядок і Ліги Європи. Але для цього потрібно ще вигравати у Баварії. Мюнхенці навіть без турнірної мотивації очки видають лише по великих святах. В групі F лідери вже давно гарантували собі місце в плей-офф. Барселоні та ПСЖ залишилося лише визначитися з підсумковим розташуванням. Зроблять це вони, вочевидь, в останньому турі, в очному поєдинку. А поки ж парижани на один пункт випереджають Барсу і сьогодні приймають Аякс. Тоді як Барса під кіперським сонечком спробує взяти заплановані очки в поєдинку з місцевим Апоелом. Ще один цікавий матч вівторка обіцяє стати поєдинок в Гельзенкірхені, де зійдуться Шальке та Челсі. Харківський Олімп – 10-разовий чемпіон України з регбі. Напередодні харків'яни поставили переможну крапку у фінальному протистоянні з одеським Кредо. На цей матч Олімп вийшов лідером, адже першу гру в Одесі виграв 17-9. Щоправда, легкої прогулянки господарів не вийшло через травми та дискваліфікації. Ціла низка провідних гравців пропускали цю зустріч, тому матч видався досить впертим, а рахунок був відкритий лише на 9-й хвилині. Олімп нарощував перевагу, але втримати її не зміг. Одесити на 34-й хвилині впритул наблизилися до суперника 7-8, а після відпочинку Кредо перехопив ініціативу і навіть вийшов вперед. А згодом поволі почала танути перевага харків'ян, яку вони здобули в Одесі. Але максимум, на що вистачило часу одеситам, скоротити її до 6 очок за сумою 2 матчів. Важка перемога Кредо 20-18, якої, втім, забракло для чемпіонства. Олімп в 10-й в історії вже 8-й раз поспіль стає чемпіоном України. Тяжелая игра, потому что команды были обои настроены на жесткую, бескомпромиссную игру. Тяжелая игра. Ну, я думаю, что зрителям понравилось. 50 сміливців кинули виклик не лише виснажливій марафонській дистанції, а й екстремальним погодним умовам. Любителі кількагодинного бігу з'їхалися на марафон аж в Антарктиду – найпівденніший і найхолодніший материк планети. Змагання мали відбутися ще минулого тижня, однак примхлива погода Антарктиди не дозволила навіть висунути носа з намета. І все ж, коли з'явилося сонце, учасникам стало не набагато простіше. Температура близько 20 морозу та суцільний сніг під ногами. Серед учасників не було тривалих та теплолюбивих марафонців з Кенії чи Ефіопії, тому перемогу здобували виключно європейські бігуни. 48-річний бельгієць Марк Декейсер, який пробіг 42 кілометри за 4 години 12 хвилин, та представниця Франції Фредерік Лорен, яка провела на морозі майже на годину більше. Ну, тепер ви і Настя знає, що робити, якщо замерзли на вулиці, треба бігти байдуже куди. Ну, я нагадаю, що менше години залишається до нашого наступного випуску. Він о 8:45, тож не пропустіть. До зустрічі. На все добре.